Щорічно в Україні 25 липня відзначають День зубного техніка. Це дуже важка та відповідальна робота. Жоден лікар-стоматолог-ортопед не зможе нормально працювати без зубного техніка, тож це дуже важлива професія. День зубного техніка відзначається фахівцями і професіоналами цього напрямку 25 липня. Зубний технік – це окрема професія в сучасній стоматології. Їх часто плутають зі стоматологами або зубними лікарями. Робота зубного техніка – це практичне виготовлення різних зубних протезів, які вже надалі безпосередньо встановлюють пацієнтам самі лікарі-стоматологи. У своїй роботі вони використовують знання, досягнення і напрацювання у галузі хімії, фізики, математики, анатомії та комп'ютерного 3D-моделювання. Професія зубного техніка дуже відповідальна та важка праця. Цим людям доводиться працювати з різними хімікатами та небезпечними речовинами, які використовують для виготовлення зубних протезів. Олександр Лада працює зубним техніком вже 20 років. Він ніколи не думав про стоматологію, але навчаючись у медичному училищі, захопився цією професією. І досі працює зубним техніком, допомагаючи людям. Що сам зубний технік не може зробити будь-яку конструкцію. Лікар підготовлює порожнину роту, знімає відбитки, а ми тоді робимо вже ж сам протез. І лікар тоді ж здає. І тоді вже людина, вважаю, протезована. Якщо недовольна, стараємося щось переробити, якщо все в основному гарно виходить, то довольні люди і ми довольні. Значить, наша робота не зря була зроблена. І трошки є шкідливі у нас просто кислоти, свинці, це з ними приходиться працювати. Вітаю всіх своїх колег і в районі, і взагалі в державі. Щоб, саме головне, щоб руки не були, бо в нашій професії саме головне – це руки. Бо ми руками все робимо. Ну і щоб в сім'ях був добробуток і в державі, тоді і в нас, може, в нашій професії буде теж якісь здвиги. Робота зубного техніка тісно пов'язана з роботою стоматологів. Зубний технік рідко зустрічається з пацієнтами, оскільки ця професія в основному є чисто технічна. Її нерідко порівнюють з професіями годинникаря чи ювеліра. Я щиро вітаю зубних техніків, не тільки наших рідних, але і техніків всієї України зубних з їхнім професійним святом. Це сказав один колега мій сьогодні, свято тих людей, яких руки ростуть правильно, а не з одного місця. Да, вони вміють робити все, і все те, що ми побажаємо, і робимо абсолютно в спарки совершенно з зубними техніками, так само, як ми без їх, так і вони без нас не можуть. Це чудова професія. Але в той же час важка, вони працюють із шкідливими матеріалами. Я їх поважаю, я їх люблю, я їх ще раз вітаю щиро з святом.